Добрий вечір. Це програма «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії політолог Кость Бондаренко та політтехнолог Олексій Голубуцький. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Коломойський не президент. Україна йде на захід. Зеленський в Естонії. Про що говорили Путін із Зеленським? Мінус 3. Зі «Слуги народу» виключили Романа Іванісова. Президент України Володимир Зеленський здійснив офіційний візит до Естонії. На зустрічі у Талліні глава держави подякував естонській колезі Керсті Кальюлайд за підтримку та допомогу нашій країні, за невизнання анексії Криму та реабілітацію українських військових. Під час спільного брифінгу президентів двох країн Володимир Зеленський прокоментував заяву бізнесмена Ігоря Коломойського про необхідність відмовитися від Заходу і йти на зближення з Росією. Мене підтримали 73%, і якщо серед них був пан Коломойський, я дуже радий, що нас стільки українців, які підтримали мене на виборах. Що стосується... Пан Коломойський не є президентом України, і він громадянин України, але більшість громадян України обрали європейську інтеграцію і курс на Євросоюз. Тому саме народ України обирає, куди нам піти. З Росією ми, у нас складна, дуже складна ситуація, ви її знаєте. Ми почали діалог, який буде розпочато, якщо чесно, упродовж нормандської зустрічі чотирьох лідерів. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ми тільки що чули пана президента Володимира Зеленського, але ж все ж таки дуже цікаво, чим може бути, скажімо так, викликана заява пана Коломойського про необхідність зближення саме з Росією. Пан Коломойський є надзвичайно контроверсійною особистістю. У нього надзвичайно багато різного роду так цікавих думок. Він дуже часто любить епатувати публіку, але в той же час пан Коломойський є представником бізнесу, в першу чергу. Він бізнесмен. А представники бізнесу, вони постійно вважають, що війна війною, а обід має бути за розкладом. Тобто бізнес має працювати. І тому він, напевно, одним із перших зробив заяву про те, що потрібно шукати шляхи порозуміння із Росією. Рано чи пізно ми прийдемо до цього порозуміння. Навіть він підкреслив, що треба відмовитися від Заходу, знаєте, це вже... Знову ж таки, було би дивно, якщо би це заявив Зеленський, який є гарантом Конституції, в принципі, і який є в даній ситуації Зеленський, він пам'ятає, що Верховна Рада проголосувала включення євроінтеграційних моментів у Конституцію України. Так що... Ну, але ж ми знаємо, що все ж таки, як би так, хто не говорив, але ж пан Коломойський має вплив на хоча б частину Верховної Ради депутатів. Я постійно кажу, що в акціонерному товаристві Зеленський, чи акціонерному товаристві «Слуга народу», там, от умовному акціонерному товаристві, у Коломойського є блокуючий пакет, але не контрольний. Ну, зрозуміло. Пане Олексій, ви як політтехнолог, як можете, скажімо так, прокоментувати саме цю заяву? Наскільки воно погірше чи поліпше, скажімо так, рейтинг Зеленського, але ж все одно пана Коломойського пов'язують з чинним президентом? Ну, я не думаю, що фактор Коломойського дуже сильно впливає на популярність Зеленського. Знаєте, це такий стандартний набір. Це коли в 2014 році люди голосували за Порошенка, знаючи, що він олігарх. Так само вони голосують за Зеленського, голосували, знаючи, що біля нього десь дуже поруч знаходиться Коломойський. Це той компроміс, на який велика частина населення готова була піти, так би мовити. Де вони пішли і проголосували. Тобто Коломойський зіграв важливу роль, ви вважаєте, при тому, що проголосували за Зеленського? Ні, він не зіграв, як це сказати. Звичайно, Зеленському, його команді хочеться вірити в якусь феноменальну, так мовити, успіх, який отримали саме. Звичайно, без телебачення Коломойського, без
Це не тільки Коломойський. Це, грубо кажучи, в Зеленського вклалися протягом 15 останніх років всі найбільші олігархи України. Всіх, на кого він працював, так чи інакше вкладалися. Ну, це нормально. Знаєте, нам намагаються протягом останнього півроку продати якусь легенду про те, що от тут звідкудись взявся Зеленський, нібито, да? І от всіх він виграв, переграв і так далі. Це людина, яка була одна з найпопулярніших, одна з найвідоміших в Україні весь цей час, да? І набагато популярніша і відоміше, ніж багато наших українських політиків, які отримували. Просто він перший, і це і на Заході зараз є, і буде в нас продовжуватись. Просто люди починають конвертувати свою відомість в от Шарі, наприклад, яскравий приклад. Да? От он, ви бачите, це блогер, це взагалі, уявити собі, якщо б я 10 років назад комусь би розповів про таку ситуацію, подумали, що я божевільний, чи що зі мною щось не таке, да? Що людина, яка просто тяпає щось там, да, і що він може набрати. Звичайно, міняються технології і так далі. Тому Коломойський, він так само, він, розумієте, він людина старшого покоління, але яких живе в сучасному в світі, де є поняття хайпу. От, ну нічого не цікаво. Для чого йому це потрібно було? Скажіть, будь ласка, от як політехнолог, наскільки ви бачите? Якщо б я з ним спілкувався, мабуть, можливо, я б знав би. Це може бути просто бажання постійно показувати, що він гравець, да? Всім показувати. Давайте не забувати, у нього дуже серйозна ситуація з правоохоронними органами західними. З будь-якими країнами. Якщо він за рішенням Лондонського суду може витрачати щось там 10 тисяч, не пам'ятаю, фунтів стерлінгів, да, здається. Це в нього серйозні проблеми. І він хоче, звичайно, він хоче свій вплив на Зеленського, на політичну ситуацію, яким чином обміняти на те, щоб йому спокійно дали жити. А для цього йому потрібно постійно про себе заявляти, постійно грати в такого поганого. Да. Тому що, знову ж таки, він нічого такого не сказав особливо. Він каже, тут я з Костем абсолютно погоджуюсь, як бізнесмен. Він просто каже, що все коштує підтримки, грубо грошей, грубо кажучи. Да? Якщо Росії, проблема в тому, що Росія не дасть 100 мільярдів. Да? І це Коломойський чудово розуміє, бо в неї нема у самої. Бо Росія б дала б, якщо б вона могла позичувати у Заходу, а і за санкції, за війни з Україною, так вона не може позичувати, тому нема. Це нормальна торгівля. Да? Він хоче, це так само, як просто проблема в тому, на якому блефі і на чому побудована ця гра, так би мовити. Да? Так само і Азаров в 13-му році намагався оці розмови, да, дайте нам, здається, там така сума називалась, да, що на от на що нам ця 160 мільярдів. 160, ну десь приблизно, да. Дайте нам такі гроші, тоді ми будемо з вами назавжди і так далі. Що в принципі, зважаючи на нашу, що у нас еліти в розумінні такого західного чи там класичного нема, в нас завжди при владі люди, які так чи інакше заробляють гроші просто, ну це нормально, да, чи блага які, да, це абсолютно нормально, дайте нам 100 мільярдів, ми там 90, ми будемо товаришувати саме з вами. Структура, 10 заберемо собі, наприклад, да, чи щось таке, ну логічно. Або навпаки. Або навпаки. Скоріше за все, так постійно відбувається. А ну справа в тому, що дуже багато, ну всі майже західні країни, в тому числі і місія МВФ, декілька разів дорікала пану президенту Володимиру Зеленському про зв'язки з паном Коломойським, і всі одноголосно казали про те, що це неможливо зараз. Тобто, навіщо ви самі собі поплюжите, скажімо так, довіру людей до вас, і на чолі всього цього Коломойський зараз робить таку заяву. Тобто, ну, з одного боку, ми бачимо, що це, ну, як ви вважаєте, що це бізнес-інтереси, можливо, якісь, так? Але ж, ну, до кінця мені невідомо. Йому втрачати з іншого нічого. Боку, ви кажете, що він хоче показати, що він гравець. Йому втрачати нічого зараз, якщо він втратить тут підтримку, ну, грубо кажучи, зрозумієте ж, він чудово розуміє, як бізнесмен, що колись розмова закінчиться так, з кимось, да, чи з Трампом, чи з наступним президентом Сполучених Штатів, скаже так, нам потрібен от конкретно Коломойський, да, зробити так, щоб, ну, грубо кажучи, він опинився в наших руках. Да? І єдина можливість Коломойського вижити просто нормально, це зробити так, щоб він був чинником от таких от, щоб Зеленського таке в голову навіть десь теоретично не приходило в голову. Тому все логічно. Але всі при цьому розуміють ставлення Росії також саме до пана Коломойського, до речі. Якщо б наскільки йому цікаво було загравати з цією Україною? Якщо б Коломойський вірив в те, що росіяни чи Путін мають якусь ідеологію, і що в них ідеологічні розбіжності з приводу погляду на Всесвіт і так далі, то я думаю, що він взагалі про це не говорив би. Це нормально, вони так само бізнесмени, весь
для мене особисто весь русський мір і все інше – це просто оборудка росіян для того, щоб продавати свій газ, свою нафту просто з іншими. Ну, тобто це інша тема розмови. Тому це бізнесмени, грубо кажучи, розмова бізнесменів. Проблема в тому, що Росія не може дати зараз 100 мільярдів, ну, і ми не можемо поміняти… Я думаю, що вона і не захоче. Навіть якщо б і змогла, бо вона і не хоче зараз і 10 мільярдів надати. Вона хоче це, вона постійно це доводить. Я не кажу зараз на прикладі, от те, що відбувається з Білорусі, це, в принципі, натяк всім на нашим, що от можна, росіяни ж самі натякають на те, що можна домовитись чисто економічно. Більш того, вони в Грузії так само це роблять. Хлопці, говоріть про НАТО, про ЄС, про що завгодно. Що просто, хочете. Да, що хочете. Тільки не, ну, тільки, щоб це було тільки виключно розмови і все. Просто розмови. Будьте в нашій орбіті, і все буде чудово. Ну, добре, пане Константин, а як ви вважаєте, що стосується Приватбанку, Коломойського Приватбанку, і навколо цієї теми вже розгортається якийсь скандал? Ну, бачите. Справа і тому, тут що... він робить таку заяву, навіщо нам взагалі Захід? Тобто ви вважаєте, що це якимось чином зможе робить його багато, бік? Чимало різних заяв. Він робить, якщо подивитися, скільки він зробив заяв протягом останніх кількох місяців, то дійсно там він більше, тобто більше 20 тез можна вичленити, які він просто сказав доволі сенсаційних. Там, і про необхідність підвищення ренти на видобуток руди, і про те, навіщо нам Захід, і про Росію, і так далі, і так далі, і про Приватбанк. Тобто він говорить дуже багато, насправді. Питання в тому, чи все те, що він говорить, буде мати законодавче обґрунтування, чи буде потім виливатися у якісь конкретні реалії. Що стосується Коломойського Приватбанку? Очевидно, що питання буде вирішуватися в судах. Ну, кажуть, що це війна Сороса і Коломойського. Ну, я би не сказав, що це Сороса і Коломойського. Там у нас до всього там намагаються Сороса причепити. У нас там, де він є, Сорос... і навіть немає так, його. У нас насправді Сорос став уособленням транснаціональних корпорацій. От це війна Коломойського з транснаціональними корпораціями, але не Соросом, будемо так говорити. Тобто вітчизняного олігарху з західними олігархами. Саме так. І крім всього іншого, питання буде розглядатися на багатьох майданчиках, в багатьох судах. І очевидно, що ні диктат Міжнародного валютного фонду, ні якісь там кулуарні домовленості не можуть в демократичній державі стояти вище, ніж рішення суду. Ви маєте на увазі, що це не може вплинути на рішення суду? А от ми ж віримо в те, що у нас суди чесні і непідкупні. Так що... Добре, але ж це в міжнародних судах також саме вирішується. Так, саме так. Хоча, знову ж таки, і до міжнародних судів є теж багато запитань. Ми бачили чималу кількість мотивованих рішень. Але поки що Сорос витягає, вибачте, Коломойський витягає час від часу ті чи інші козирі із рукава і починає там демонструвати ці козирі. Тема Росії, між іншим. У Коломойського не все так погано з Росією. Так, він свого часу там гнівні філіпіки на адресу Росії відпускав. В 2014 році, але ще в кінці 2014 року у нього якби загладилася велика кількість питань із Росією. Ну, останнім часом ми бачимо за минулий рік дуже багато було в бік Росії висловлювань з боку Коломойського. Ні, ну, але і такі позитивні, так, скажімо. Саме тому я кажу, що у нього не все так погано із Росією. Тобто він такий крок за кроком вибудовує собі якісь відносини. Якщо завтра у Коломойського виникнуть проблеми із правосуддям, то у нього буде одна єдина держава, куди він зможе виїхати. Ну, і це не Ізраїль, це не Швейцарія. Ні, тім-то справа. З Ізраїлем вже повернувся. І не по своїй волі. Тобто він розширює собі, скажімо, перелік країн, навпаки, які змушує можуть до однієї. Це не Ізраїль. Ага, зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що можливо, якщо він все ж таки налагодить відношення саме ось по шляху бізнес-інтересів, то росіяни з ним нормально будуть працювати? Я не розумію, ну ще раз кажу, він не є ідеологічним противником Росії, чи що він там зробив, які його заяви були, про 10 тисяч за, так Росія не визнає, що це були їхні солдати, так би мовити, в чому проблема, абсолютно, все співпадає, все те, що він казав про Путіна, ну так, я думаю, що Путін зараз в такому знаходиться і віці, і в такому стані, що, ну, що для нього це нічого не означає. А інтерес використовувати в якихось певних ігрищах того ж самого олігарха, який мав вплив. Ну, від собі просто такий, який це
Як от ми всі очікуємо, ну не ми, а от як от ми очікуємо, що коли Фірташа нарешті передадуть американцям, да, що він там почне співати, як ну, що ми знаємо про все. Да. От так само, можливо, росіяни от, будуть відноситись до Коломойського. Ну, зрозуміло. Давайте краще все ж таки повернемось до Володимира Зеленського, який пробував в Естонії. Як вважаєте, ну, наскільки і що саме треба було вирішити цієї країні? Ні, ну це візити, які, розумієте, звичайно, що Естонія маленька країна, але це країна, яка нас постійно підтримує, це будь-які пострадянські країни, які все ж таки знають, що таке російська агресія, знають взагалі, ну, вони займають таку послідовну антиросійську позицію, ну, так, тому дійсно. Це обов'язково треба показати, так би мовити, своє відношення. Для Зеленського це важливо. Тим більше, що ми ж навіть не уявляємо собі, що буде в Нормандії, на нормандській зустрічі. Йому зараз треба максимально, розумієте, його електоральне поле складається ж не тільки з проросійських, там, з нього дуже багато, звичайно, і проукраїнських. Ну, я розумію, що це все умовні такі назви, да, але, скажімо так, да, там не тільки за нього Схід голосував, за нього і Західна Україна голосувала, Центральна Україна голосувала. І йому він постійно перед тим, як, можливо, прийдеться піти на дуже серйозні якісь компроміси, ну, правда, я не знаю, таке слово не розумію в цій ситуації, але на такі поступки Росії йому потрібно показати всю свою західну, що він насправді він за НАТО, за ЄС і так далі. Ну, сам візит, ну, він, крім цієї от реальної фрази, я, чесно кажучи, не зрозумів. От відчувається, що він не готовий до таких питань взагалі, в принципі. Йому простіше дійсно говорити на камеру, коли він сам формує, так мовити, речення і так далі. Що я не зрозумів його сентенцію з приводу. Він нібито хотів опустити Коломойського, але опустив взагалі інститут президентства України. Просто. Ну так, так. Чому я одразу і підняв це питання? Тому що дійсно на міжнародному рівні, знаходячись з офіційним візитом в іншій країні, скажімо так, піднімати цю тему, можливо, ну, він каже, він жартує на рівні, це нормально десь для України, ну, тому що ми всі в контексті того, що це відбувається, да? А для західних і для інших спостерігачів це якось виглядає, ну, дуже, ну, постійно повторює, таке враження, що він вкрав свою перемогу, він постійно говорить про ці 73%, які... Ну, будемо сподіватися, що все ж таки у нього ще вистачить часу для досвіду. Це говорить про комплекс неповноцінний, просто це, ну, ти дійсно виграв, чесно, ти в демократичній країні виграв, отримав найбільший результат за всю історію. Що ти постійно про це говориш, нібито, що тільки на цьому тримається твоя влада? Хоча справді виходить, що так, що Коломойський, «Слуга народу», там, Пінчук і інші, вони є переможцями, да? А його тільки 73%. Ну, 73%, ну, це ж, ну, дійсно, окрім Львівської області, всі регіони за нього проголосували, і довіра дуже велика з боку народу. А зараз ми хочемо прийняти дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Хлопці, є в мене до вас таке питання. Оце я чую про Коломойського. Там Зеленський, Коломойський, там всі Фірташі. У вас бабуся, дідусь, ви помните їх? Звичайно, що пам'ятаємо. Ну, у кого навіть живий є. Вони вам не розказували про 33-й рік. Коли при владі були Кам'янєві, Зіновєві, Кагановичі, Троцькі. А зараз прийшли до влади Фірташі, там Коломойські, Зеленські. Почали убирати субсидії, все. Оті пенки нищенські, що люди не можуть прокормитися. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло ваше питання. Ну, якщо зараз телеглядач, він 32-й, 33-й рік, я не знаю, тобто, для чого він це сказав, мабуть, ну, щоб ми в порівнянні. Я пам'ятаю, що в 30-х роках дуже Сталін дуже швидко там розправлявся з багатьма людьми, які, скажімо так, заважали тому режиму чи будівництву країни. Добре, що ви пам'ятаєте. Я, наприклад, не пам'ятаю. Я трошки молодший. Я думаю, що це питання було риторичне, яке задав
наш глядач. І, відповідно, навряд чи воно потребує якоїсь розгорнутої відповіді, тим більше воно не лежить сьогодні в площині сьогоднішньої дуже багато, дійсно, дуже багато емоційних дзвінків ми отримуємо кожен день. Ну, і, в принципі, ну, навіть не зрозуміло, що відповісти, тим більше все ж таки, що народ заслуговує самого того правителя, який його, ну, якого він обирає. Ну, тому, якщо 73% ми тільки перед цим сказали, підтримали пана Зеленського, ну, далі будемо дивитися, ну, що дивіться, у нас буде в країні. Якщо повернутися до тієї теми, яку ми тільки що розглядали, питання Естонії, питання візиту в Естонію, виступу. Давайте, ми так, буквально коротко, можна, то питання Естонії, воно є важливим для України і для Зеленського в тому плані, що Естонія хоч і маленька країна, але це країна Європейського Союзу, країна-член НАТО. І, відповідно, це та країна, яка втілила головну передвиборчу обіцянку Зеленського щодо України. Вона побудувала державу в смартфоні, умовно кажучи. Тобто у них вже давно працюють чимала кількість інститутів саме і процедур працюють саме в режимі онлайн. Так будемо так говорити, вибори і так далі. Тому в даній ситуації, я думаю, що візит не треба, там, скажімо, нехтувати, тим більше, що Естонія дійсно послідовно захищає. Це дійсно підтримка нашої країни. Естонія тому, що дійсно послідовно захищає Україну, підтримує Україну. Зрозуміло. У понеділок ввечері президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Глава української держави відзначив важливість повернення українських кораблів. Водночас Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебувала на цих суднах. Також під час розмови сторони торкнулися питання газових переговорів у тристоронньому форматі «Україна-Росія-ЄС». Ми обговорювали питання про те, що закінчується рік, і нам потрібно всім домовитись про підписання нового довгострокового газового договору. Для нас це є пріоритетом, не тільки для України, це безпека і енергетична безпека для всієї Європи. У Москві повідомили, що розмова двох президентів відбулася за ініціативою української сторони напередодні саміту в нормандському форматі. Хоча про саму зустріч четвірки не говорили. У прес-службі Кремля підтвердили розмову щодо майбутнього транзиту російського газу територією України, а також пряме постачання газу Україні. Далі цитую: «Домовлено про продовження контактів на різних рівнях», заявили у Кремлі. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Я ось тільки що процитував, скажімо так, слова Кремля. Домовлено про продовження контактів на різних рівнях. Давайте розшифруємо контрактів на різних рівнях. Тобто, що мав на увазі в Кремлі? Дивіться, у нас і так є переговори на різних рівнях. Є переговори між господарюючими структурами «Нафтогаз» і «Газпром» з приводу того, транспортувати чи не транспортувати російський газ через територію України, купувати в Росії газ чи не купувати. Це перший момент. Другий момент. Є переговори на рівні, скажімо, визначених осіб, уповноважених осіб. Андрій Єрмак від Офісу президента України і Козак, Дмитро Козак від російського керівництва. От, у нас відбуваються переговори на Мінському майданчику і так далі. Очевидно, що ці переговори будуть розширюватися, тому що є коло питань, які, очевидно, потребують вирішення. Це є питання прикордонного співробітництва, мається на увазі співробітництва в сфері прикордонних служб двох країн. Потім, відповідно, є питання, які пов'язані із там правоохоронною діяльністю. Час від часу Росія передає Україні, там, скажімо, тих злочинців, яких Україна вимагає від Росії передати. Україна передає Росії тих кримінальних злочинців, які перебувають у міжнародному розшуку. І так далі. Тобто всі ці питання потребують додаткового вирішення. І очевидно, що це просто сигнал до того, що подібного роду контакти пожвавішують. Незважаючи на те, що питання, пов'язані із Кримом, і питання пов'язані із самопроголошеними республіками, залишаються відкритими.
вони будуть, очевидно, обговорюватися і в нормандському форматі, і в Мінську. А все решта, є великий комплекс питань, які, незважаючи ні на що, незважаючи на наші стосунки, мають обговорюватися і мають вирішуватися. Ну, скажіть, давайте зараз дзвінок ми приймемо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Я хочу дати запитання насчет газу. Говорять, Янукович був поганим президентом. Ну, при Януковичі люди жили краще. І газ був дешевий, по рубль 98. І субсидію звали по 700 кубов, по 600. І платили 67 гривень у місяць. Була А тепер газ дорожає, дорожає і не вистачає. При Януковичі все вистачало газу, і підприємства робили, людей не обіжали. А тепер не знати, як виживати. Дякую. Зрозуміло. Ну, на жаль, зараз, знаєте, якщо кажуть, все познається в порівнянні, і зараз люди постійно порівнюють, ну, скажімо так, за часів Януковича, що було, наскільки було погано, наскільки був там плохий там, чи поганий Олександр Стоматолог, але ж вони нічого проти нього не мають. Ну, я маю на увазі прості люди, так? Але ж постійно нам кажуть і навіть пам'ятають всі ці ціни і на продукти, і на газ, і на світло. Знову ж таки, ну, питання, знову ж таки, мені здається, що більш риторично, чому зараз не вистачає, чому зараз такі ціни? Ну, це знаєте, як, звичайно, бажано взагалі, що нічого не коштувало, да, звичайно. Ну, я, як людина, яка живе в сучасному світі, розумію, що все повинно бути з ринкової, не ринкова ціна за будь-що, це шлях до корупції. Наша вся так звана політична еліта, вся, згодована саме газом, грубо кажучи, да, виросла на цьому. Це порівняєте просто рівень розуміння ситуації там, тих же самих російських олігархів, які все ж таки використовували велику приватизацію в Росії для того, щоб запустити якісь певні схеми, які вимагають все ж таки більше, ніж двохідівки, як в нас, да, там, взяв, отримав доступ до держави, вкрав і ти олігарх вже, да, що більш складні. Да. Тому у нас футбольні клуби – це максимум розвитку інтелектуального наших олігархів, а російські там вкладають в університети, в якусь хоч культуру, так би мовити, і так далі. Тому ми в будь-якому разі платили завжди. Просто якщо ми платимо, якщо у нас дешевий газ, значить у нас щось інше. Ми за щось інше платимо. От і все. Це ну, не може бути. Це все одно розповідати от, ця традиція, звичайно, про Радянський Союз, да? Що там все було дешево і так далі. Ну так радянські люди жили в бідності через те, що все інше, все компенсувалося. І медицина компенсувалася низькими зарплатами, ціни на комуналку компенсувалися знову ж таки низькими зарплатами і так далі. Жити при Януковичі, краще було, звичайно. У нас Крим був, Донбас був. Звичайно, що було трошки краще. Але ж проблема не в тому, знаєте, що це ж не... Я хочу зробити таку ремарку, що насправді в Україні вистачає газу для потреб населення. Саме того газу, який видобувається на території України. Так його, прошу, роздавати безкоштовно знову? Ні, його, скажімо так, собівартість, і навіть не собівартість, а якщо з урахуванням на розвиток цієї газовидобувної галузі, це максимум там, до 3000 гривень за 1000 кубічних метрів, розумієте? Ні ви, ні я... Нікого не являємося спеціалістами з газової проблеми. Тому що я безліч людей з регаліями, які виступають, розповідають вашу версію, і така ж безліч людей з регаліями, які спеціалісти понюхали ну, цього газу. Статистичні дані, розумієте, що стосуються видобутку в Україні. Тому давайте краще цю. Ну, я, принаймні, більше не буду в неї. Зараз, це така тема. Тобто те, що зараз видобувають наші олігархи, вони все ж таки вважають перепродавати українцям по ринковій ціні, по ціні там європейської і так далі. Ну, можливо, ми таким чином відповімо на запитання нашого телеглядача. Тому що розподіл газу таким чином, що це ми видобуваємо тільки для наших громадян, а оце фактично ми купуємо для наших підприємств, воно призведе тільки до того, що в результаті збільшиться ціна на продукцію фактично, збільшиться ціна в тому числі на хліб, на товари першої необхідності і так далі, в яких також в ціну вкладається також ціна газу. А що стосується газу, який є, якщо його повністю за безцінь давати населенню, ну,
Туркменія пішла по цьому шляху. Забистя не треба, треба, я вважаю, що це було економічно обґрунтовано, завжди. В Туркменії взагалі безкоштовно дають газ, тобто громадяни споживають власну видобутку. В багатьох країнах Близького Сходу ціни нижчі, ніж нижчі на газ і нафту, нафтопродукти, ніж в цілому світі. Але це якраз, власне, ті країни, які живуть на газі, на нафті, які його експортують і так далі. І нічого доброго. Ну, наприклад, Венесуела довгий час практично за безцінь продавала. Ну і що, з чим закінчилось? Да? В Чилі чи там в Аргентині такого немає. Ну і економіки якось більш стабільні. І немає такої інфляції. Ну немає прикладів того, що ти безкоштовно... Ти порушуєш ринкові відносини, да, і від цього країна виграє. Ну це ж значить, просто люди просто такий сенс складати в інший галузі економіки. Якщо ну, я розумію, насправді дуже важко розуміти пересічному громадянину, скажімо так, відповісти на ці запитання, і тим більше, що ну, якщо ця людина вона жила якийсь час при Кучмі, там при Януковичі, розумієте, і зараз, от зараз, так, тобто як їм відповісти, що раніше у них це коштувало дешево, вони були в змозі брати якісь там кредити, погашати, ну, жити краще, і зараз їм пояснити, що ви так жили неправильно, а от правильно от зараз в ринкових умовах, розумієте, це дуже смішно. При Кучмі, при Януковичі жили в ринкових умовах. Інша річ, що тоді була зовсім інша концепція. Концепція, яка базувалась на модернізмі, скажімо. І відповідно, ця концепція передбачала в тому числі і серйозне ставлення до експортної складової і до промислової складової в українській економіці. Зараз інші підходи просто. Ну, є, так, криза є. Повернемось за мить. Відверто з президентом. Так називається відеоблог Володимира Зеленського, в якому він пообіцяв записувати щотижневі звернення. У першій відео про гулянці президент говорив і про кораблі, і про нормандську зустріч, і про партійну дисципліну. Але давайте про все по черзі. Тож, земля, прошу пряму мову. Кожен українець насправді стане власником своєї землі. Саме кожен українець. І ми цим дуже пишаємось, і як ми обіцяли перед другим читанням нашого законопроєкту про землю, ми внесемо зміни, що стосуються продажу землі іноземцям, фізичним особам та іноземним компаніям, що можливість придбати українську землю іноземцю буде тільки після рішення референдуму. Ще перед другим читанням зменшимо ліміт. І обов'язково наступного року ми плануємо, і це вже затверджено в новому бюджеті, плануємо виділити 4 мільярди на підтримку маленьких фермерів, щоб наші маленькі фермери ставали великими. 3 мільярди. Тільки що ми з вами чули, це, мабуть, саме про те, про що казав пан Олексій, коли Володимиру Зеленському, президенту, він краще йому висловлювати власні думки, коли він сам на сам, грубо кажучи, з камерою, так? Ну, він впевнений, що, ну, слухайте, він професійний актор. І зрозуміло. Давайте, що стосується, от саме землі він акцентував, зараз ми бачили, і він сказав про те, що 4 мільярди будуть виділені нашим маленьким фермерам. Ну, наскільки це велика сума, і це яким маленьким сума, фермерам? Але, розумієте, я при тому, що я сам особисто не дуже, так мовити, ставлюсь до Зеленського, можливо, позитивно, але до цієї якраз інновації ставлюсь. Це, для мене це приклад все ж таки, що нарешті, вперше за 30 років в Україні з'явились політики, які готові йти проти мейнстріму такого дуже серйозного. Да? Це не НАТО і ЄС, де все ж таки завжди було суспільство поділено навпіл. Ви маєте реально... проти мейнстріму, тобто проти... Продажу землі, да. 70% людей, так чи інакше, зрозуміло, що більшість людей не розуміють взагалі, про що мова йде, да? Коли говорять, особливо міські жителі, да? про землю і так далі. Але це все ж таки
десятиріччями це вбивалося голову лобістами, які виступали, ну, платили за це гроші експертам, політикам, які розповідали зранку до вечора, що продавати землю не можна. Він знов-таки, він сам... Я вам скажу, навіть в Конституції написано, що це земля, надра, багатство кожного українця. Зеленський... І тут, знову ж таки, робить. Бачите, вони маніпулятивно намагаються призвести, що головна проблема – це в іноземці. Я, наприклад, не вважаю, що проблема в іноземці. Ну, просто не вважаю. Чому іноземці не можуть купити? Ні, ну, насправді вони все можуть. Ми вже про це говорили. Через афілійовані фірми, через камбрадоров і так далі. Це, знову ж таки, маніпуляція з точки зору таких страхів, які, ну... ксенофобських навіть українців, да, от що, от, ну, тому що, ну, от це от, що, типу, іноземець – це завжди зло, а от чомусь наші, ну, те, що корупцією і взагалі всіми негараздами займаються в основному в Україні громадяни України і етнічні українці здебільшого, да, це ж теж, так мовити, факт абсолютний. Тому такий формат зрозуміло для чого, да. Зараз видно по останню соціологію, що сильно просідає уряд, просідає Верховна Рада, просідає Слуга народу. Зеленський себе виводить в окремий, так би мовити. Він встає отут. Він, ну, логічно, в принципі. Він добрий цар, всі інші, грубо кажучи. Як він в аеропорту сьогодні з приводу перед польотом в Естонію, да, з приводу зарплат вчителів. Це ж типова така отут, що він... Те, що це уряд вирішив ще декілька днів назад, це нікого не обходить, тому що це, там піар-служби нема, там взагалі нічого нема. Він, можливо, не знає. А це, значить, буде походити, що це Зеленський дав зарплату. Ну, грубо кажучи, да, це не його діло, але це він. І я думаю, що він в такому форматі буде далі продовжувати. Просідає рейтинг. Їм не можна приймати в другому читанні землю і взагалі нормандську зустріч, якщо у нього рейтинг буде менше там 50%. Йому треба триматись максимально, інакше, ну, країна просто розірве. Тут ми говорили на цю тему, да, якщо в нього не буде підтримки оцієї, да, більшості населення, за ним нічого більше нема. От просто, тому що всі ці розмови, про що вони домовляться з путь, от всі були, всі ви не могли домовлятися. На увазі зовнішньої підтримки? Ну, я маю, да, що, розумієте, це єдине, що він може, коли йому скажуть, слухай, ну ти ж, ну, типа, ну, що ти домовився? Ти ж прийшов на позиції, які, ти з самого початку виступаєш в слабої позиції. Він буде завжди казати, за мене 73%. І поки ці, ну, скажу, вже зараз 63%. Мені здається, що це саме головне, наприклад, як для президента, це саме головне, коли його підтримує, скажімо так, більшість, ну, народу України. То розумієте, ви просто забули про 14-й рік, я про це писав і говорив, да, що коли ти біжиш голосувати, там, зриваючи штани за Порошенка, а завтра ти плюєшся, так, так, це відбудеться і відбудеться і Зеленським. Не можна, це, розумієте, є держава, є державні інтереси. Ну, наприклад, він зараз домовиться, його ламають, що треба газове питання вирішувати на зустрічі в цієї нормандської четвірки. Да? І він домовиться на варіант, який Росія абсолютно влаштує. Росія влаштує договір на один рік. Абсолютно. Вони до цього і тягнуть, так би мовити. Да? Нам 10 потрібно, вони до один рік. Ну, тобто, коли буде запускатися, вже запуститься. Він це, вони ще знижку зроблять, і він це виступить. Як... Ми через рік програємо все, просто все. Запуститься Північний потік, запуститься Турецький потік, все буде нормально. Росіяни просто завтра скажуть, що ваша труба не потрібна, да? Через рік рівно. Да? Але це буде вже через рік. І, можливо, через рік вже і рейтинг буде інший, і так далі. Тому треба думати ж на 4-5 мінімум років. Да? І, а не тільки думати, що зараз в тебе є 63 там, чи 73% відсотки, а завтра їх не буде просто. Зрозуміло. Політолог Козьма Деренко, скажіть, будь ласка, а чи є це вірним таким кроком, коли пан Зеленський каже про те, що все ж таки ми будемо на референдумі вирішувати долю продажу землі української іноземцям, але ж ми знаємо, що цей референдум буде через 2 роки там, чи через якийсь час після того, як закон вже буде прийнятий в другому читанні, ну, майже через тиждень-два тижні? По-перше, в нас немає закону про референдум зараз, і, відповідно, ми не можемо приймати зараз на референдумі будь-що. Ми закон землі дуже швидко приймаємо в турборежимі. Це перший момент. Я вважаю, що доки не було прийнято закон про референдум, не можна було приймати і такі поспішні рішення щодо землі.
рік мораторію нічого би не змінив, скажімо, в даній ситуації. У нас з 2001 року мораторій постійно продовжується, і, скажімо, ще один рік нічого би не дав. Мені ситуація з землею і все, що відбувається навколо землі, нагадує ситуацію в Аргентині на початку 90-х років, коли після реформ Карлоса Менема, які були на той час надзвичайно широко, скажімо так, розпіарені, в тому числі в Радянському Союзі показували, які шикарні реформи в Аргентині, в горбачовські часи це говорилось багато. Так от, в 92-му році раптом ця мильна бульбашка реформ лопнула, от, Аргентина оголосила дефолт, от, і в результаті розрахуватися із Міжнародним валютним фондом довелося земельними активами, землею. На сьогоднішній день більша частина сільськогосподарської землі в Аргентині не належить аргентинцям, а належить транснаціональним корпораціям. Тому доки у нас існує проблема зовнішнього боргу, доки у нас існує привид дефолту, і доки у нас існують неврегульовані ситуації в питаннях, багатьох законодавчих питаннях, в тому числі щодо референдуму, щодо волевиявлення, я, наприклад, був би прихильником того, щоб зберегти хоча б на рік ще якраз мораторій на землю. Але вже робиться те, що робиться, і те, що говорить Зеленський, це просто заспокоєння громадян, що все під контролем. Ми нічого не ніхто він нічого каже, не каже. Навіть не то, що заспокоює, він каже, що це перемога кожного українця. Ну я розумію. Я би на його місці теж саме говорив би. Знаєте, але ж насправді, якщо б я був зараз президентом, я би теж говорив би те ж саме, що й говорить він. Це таке все хорошо, прекрасне маркіза. Так, зрозуміло. Ми зараз хочемо отримати дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Галина Дніпро. Дуже приємно. Моя жінка виступала по поводу Януковича. А я хочу вспомнити такові времена. Когда вообще копейки стоили? Ну, это просто так. А вот когда-то, когда Зеленский вернул моряков и других пленных, на одном из каналов извели, что же такого интересного пообещал Зеленский Путину. И сейчас извят же, что же это самое. О чем еще говорил Зеленский, кроме, извините, возвращения унитазов, но это образно, а гости не знают, о чем еще говорил Зеленский, что не говорит своему народу. Спасибо большое. Зрозуміло запитання. Ну, це цікаве запитання. Як ви вважаєте, про що ще мог казати з Володимиром Путіним наш президент в телефонній розмові? Я думаю, що про те, що про що говорили Зеленський. До речі, Путін, коли він сказали, що про нормандську зустріч вони не обговорювали в телефонній розмові. Власне, я думаю, що про те, про що говорили Зеленський і Путін, знають тільки Зеленський, Путін і перші помічники президентів. От, так що, як правило, такі розмови ведуться в дуже вузькому колі, і, на жаль, потім іноді деякі розмови перших осіб держави, потім перших осіб держав стають потім відомими, так, відомими всім, як це сталося із розмовами Зеленського і Трампа. От, що стосується питання, які вони могли обговорити, вони точно обговорювали питання газу, бо воно надзвичайно важливе для Росії сьогодні. Чому для Росії воно важливе? Тому що від транзиту газу через територію України багато в чому залежить і російські інтереси на Балканах, наприклад, які теж користуються газом із російської, із газотранспортної системи України. І питання, там, скажімо, збереження при владі Вучича і інші питання, пов'язані із активностями. Ну, про нормандський формат казали вони, як вважають? Я думаю, що вони, можливо, говорили тільки про якісь технічні умови нормандського формату, тому що нормандський формат не готується президентами. От. Комюніке цього нормандського формату вже погоджене. От, тобто кінцеві висновки. Ну, якісь положення, які... Ну, так воно завжди, в принципі, так завжди, якісь положення, при кінцеві положення вони вже погоджені. Інакше би не було б цієї зустрічі. Все решта, деталі, я думаю, вони будуть з'ясовуватися, можливо, в форматі тет-а-тет безпосередньо в Парижі. Дякую. Ще одна тема, якою торкнувся президент у своєму блозі – зустріч у нормандському форматі. Давайте послухаємо. Дожали. Молодці, це дуже важливо розблокувати цю можливість говорити про повернення наших територій та наших людей, відновлення нашого українського суверенітету, нашої територіальної цілісності. Тому зустріч в Нормандії була підтверджена на минулому тижні. 9 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива. Починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати.
Ну, якщо можна, там не дуже довго, коротко, як ви вважаєте, що стосується нормандського формату? Ми тільки що почули ось пана Кость-Бондаренко про те, що він казав, що в принципі комюніке вже готове, так, і технічні якісь питання, можливо, вони обговорили з президентом Путіним. Більш того, ми декілька разів чули з боку російської сторони, що вони казали, зустріч заради зустрічі нам не треба, неможливо. Але ж українська сторона постійно наполягала, що саме при зустрічі в нормандському форматі ми будемо піднімати всі ці теми. Тобто це і анексія Криму, це і газові переговори, це і імплементація мінських домовленостей. І все ж таки, якщо коротко, з вашого боку, будь ласка, пане Олексій. Ну, мені здається, президент дуже чітко пояснив, що він нічого не знає, просто що він, це набір слів просто був тільки що. Просто набір слів. Що вони не знають, розумієте, ситуація тобто, для мене вважаєте, що вони не знають, куди зараз вони їдуть і що будуть тут підписувати. Ну як може людина, яка не має дня жодного дипломатичного досвіду дипломатичної роботи, знати? Він думає, що він дійсно розумна людина, з почуттям гумору, свіжа, яка не зобов'язана там багатьма там історіями і так далі. Перед Путіним нічим просто не зобов'язана. Да? Що він просто прийде і скаже там. Що те, що він хоче я сказати. Я хочу так. Да. Там, чи народ Путін, України вважає так. Що, про що говорити зараз Путіну? Він як? Він гачок заковтнув, він зрозумів, що українській стороні ця зустріч більш важлива, ніж йому. Да? І він зараз звісно, не буде зайві, так мовити, дергатися. Є ситуація така, чи Зеленський, ну я в це вірю, принаймні, мені хочеться вірити, тут же я не як експерт, як громадянин України, що він просто зустрінеться, Зеленський зрозуміє все протягом години-півтори, що позиція Росії залишається. В цій ситуації з Донбасом і з Кримом в них непробивна позиція просто. Вони будь-який варіант, який ми пропонуємо, вони кажуть, що зараз це бачимо, неможливо в принципі вирішення. Ми зараз бачимо не тільки позицію Росії, ми зараз бачимо, що з одного боку це позиція і Німеччини, і Франції. Я ще раз кажу, ну його зносити, чи щось буде відбуватися в країні, ж не Меркель буде, ні Макрон, а буде український народ, який, якщо варіант особливо статусу і так далі, ми бачили, як це була реакція 5 років назад, я думаю, що реакція зараз буде не менш жвавою і так далі. Розумієте, просто поки що ніхто чітко не артикулював позицію, просто бояться у нас політики, я сподіваюся, що Зеленський стане першим, що... Ну так сталося. От у них є же варіант Б, вони ж про нього натякали на самому початку, да, коли почав. Варіант Б. Він виходить і каже, ми ні про що не змогли. Я намагався принести мир туди-сюди, нічого не вийшло. Путін виявився ту людину, якою, в принципі, всі так і думали. Да? Ми все, ми заморожуємо конфлікт. Грубо хай кажучи, так, да, все залишається. Ну, звичайно, іншими словами і так далі. Я все хотів би вірити. Бо інші варіанти, ну ми, розумієте, давайте так, коротко. Ми вже програли. Програли війну і все інше програли ще 5-6 років назад. Тут питання тільки, яка капітуляція, в якому варіанті, да? І як ми будемо жити з цим. Ми програли. Ми обговорюємо, розумієте, сам факт, да? Що зустрічаються 4 президента, обговорювати ситуацію на нашій землі, як буде відбуватися розмежування і так далі, на нашій землі. Да? Тобто ми вже це постфактум, да, програли. Я погоджуюся. Я погоджуюся із тим, що фактично в лютому 2015 року президент Порошенко підписав акт капітуляції у Мінську. І всі кажуть це про те, що він спочатку так підписував і знав, що він виконувати це не буде. Ні, це пролонгована капітуляція, фактично, яку Порошенко думав, що потім або Патишах помре, або Ішак здохне, як кажуть на Сході. Але що стосується якраз Зеленського і його можливостей, дипломатичних можливостей, давайте не забувати, що президент – це не особа, а це інститут. І довкола президента є чимала кількість фахових дипломатів. І переговори, коли на переговори президент буде йти із конкретними директивами, які будуть вироблені безпосередньо в офісі президента. І якщо щось буде йти не так, президент в ході цих переговорів може будь-який час взяти тайм-аут для того, щоб порадитися із фаховими дипломатами, які будуть його оточувати. І той самий Пристайко, і той самий Жовко, і той самий, наприклад, Єрмак, які є дипломатами. От. Тобто, реально, я думаю, що, можливо, українські позиції не будуть такими аж слабкими. Інша річ, що дійсно проти України буде фактично буде тріо
яке буде злагоджено працювати і буде тиснути на Україну, що от є формула Штайнмайера, ви її втілюєте і працюєте по цій формулі. От це, скоріш за все, і буде така позиція. Інша річ, що для Зеленського важливо, важливо, з яким обличчям він повернеться. І очевидно, що і Росія, і Німеччина, і Франція спробують, зроблять спробу подарувати Зеленському це обличчя, з яким він повернеться. Щоб він повернувся в Україну і сказав, що я привіз мир. От, як це свого часу сказав Чемберлен. От, і це перший момент. А другий момент – це те, що, скоріш за все, будуть якісь запропоновані фінансові механізми відбудови післявоєнної економіки. От, там будуть дані гарантії, в тому числі Росією. Другий момент – це будуть якісь запропоновані конкретні механізми втілення цієї формули Штайнмайера, тому що вона абсолютно умовна, ця формула. І дуже багато є тих моментів, які говорять про те, що ще потрібно вирішити питання. Ну, от проведення, наприклад, виборів. Провести вибори на тій території. А як їх провести, скажімо, куди відправляти гроші для проведення виборів? Там ж немає банківської системи сьогодні. Там, ну, скажімо, так, дуже багато цих є питань, таких нюансів, зараз побачимо, які також потрібно буде обговорювати. Формати, тоді так, ми це обговоримо. Але ж я хочу все ж таки підкреслити, що пан Володимир Зеленський, наш президент, зараз він все ж таки залишається сильною людиною, хоча і без досвіду такого великого гравця великої політики. Ми всі пам'ятаємо про розведення військ, йому це вдалося, хоча була така хвиля ні капітуляції. Тобто ми зараз цей формат нормандський, також дуже багато в суспільстві, які кажуть ні цьому, тобто немає однозначних також думок. А також ми бачимо, як втілюється той самий ринок землі. Тобто, якщо йому треба, він так йде, показує. А в принципі, що стосується нормандського формату, то я вважаю, що все ж таки це крок до миру. І я думаю, що його саме головне завдання – це повернути мир в Україну. Якщо йому це вдасться, то в принципі, я думаю, що народ йому пробачить будь-які зміни інші. Тому що мир зараз в Україні – це головне. А ми побачимось за мить. Очищення у партії «Слуга народу» продовжується. Народного депутата Романа Іванісова виключили зі складу партії «Слуга народу» та фракції політсили у Верховній Раді. Нещодавно стало відомо про його судимість за групове зґвалтування. Інформацію про виключення депутата підтвердив президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні до українців. Він де назвав прізвище, але очевидно, що йшло про Іванісова. Третього депутата по кількості, я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорники чи... Ну, люди не ідеальні. Чи якісь кримінальні справи. Будемо виключати. Нагадаю, першими двома виключеними парламентарями стали Антон Поляков та Анна Скороход. Останні вже заявили, що планує створити в парламенті нову депутатську групу разом з колегами, які збираються покинути «Слугу народу». За словами Скороход, вже є щонайменше 11 таких нардепів. Будь ласка, пане Олексій, що ми зараз бачимо взагалі? Це то, про що ви там з початку програми натякали, що недовго це буде, що стосується монобільшості або рейтингу самої політичної сили? Ну, я не казав терміни. Да. Це може тривати рік, і два, і три, але все одно це буде, це абсолютно природньо, не можна тримати, не можна всім подобатись одно, дуже довгий час, так? Да? Особливо, коли приймаються дуже важливі рішення. Звичайно, і тут я попередньо з вашу фразу з приводу, він дійсно сильна людина, ну, в будь-якому разі він сильна людина, бо людина з іншої професії, яка, ну, практично заганяє себе в жахливі умови, да? Все ж таки бути президентом, ну, це навіть по Порошенку видно, наскільки це особливо шкідливо для здоров'я. Час, да. Але, розумієте, ринок землі дуже там, крім якихось загальних, невмотивованих, скажімо так, претензій людей, які у нас продається все практично, да?
Там за цим стоять інвестори, західні, українські, світовий досвід і так далі, то за ситуацію нормальність нічого не стоїть, досвіду нема ніякого. І ще раз кажу, тому він, розумієте, зараз нема ніяких зворушень громадських не тому, що він капітуляється чи не капітуляється, тому що не зрозуміло взагалі про що мова йде. Розумієте, для вас мир це одне. Да? Ви вважаєте, що перестане стріляти, це буде мир. А те, що у нас територія, цю Крим нам ніхто не віддасть, він залишиться російським, це ж і ви будете вважати, що це мир, да? А для патріота для когось, да, він буде вважати, що ні, це продовження війни, просто в неактивній формі, грубо кажучи. Для третього прийняття особливого статусу, повернення. Я навіть жахом, я займався там виборами, я жахом просто не уявляю собі от ситуацію існування от таких от, да, автономії Донбаської і України. Просто не уявляю собі, да. Особливо там з боку там, ж, Західної України чи Центральної України. Але це така справа. А «Слуги народу», ну зрозуміло, що ну, збирали, звичайно, без всякого досвіду людей. Звичайно, що ніхто особливо глибоко не дивився. Думали, що вони ж недосвідчені, грубо кажучи, да, самі ті, ну, ті організатори, да, в політиці. Вони думали так, що от є Зеленський, вибудують якусь систему, да, просту достатньо, всі під нею підлягуть і будуть виконувати. А виявило, що нікого це не цікавить. Ну не буде. Я не вірив, я про це постійно говорив. Ну, знаєте, сидить людина, яка в житті не бачила 50 тисяч доларів, да? Він бачить, що за закон, який лобіює Коломойський, голуб приймається, да? І він знає чудово, він по телеграм-каналі, скільки це коштує. І що він після цього буде відмовлятися від 50-30 тисяч доларів за значно менш, значно менш шкідливі закони для економіки України? Але ж насправді не всі депутати від фракції «Слуга народу» вони ці гроші отримували. Та, розумієте, саме проблема в цьому конвертах їм роздають, це нормальна практика. Самі закони голосували одні, отримували гроші, інші, наприклад, ні. До тих пір, поки в нас буде олігархічна система економіки, до тих пір будуть купувати депутатів. Це абсолютно... Тому що вони для чого? Чому вони так слово олігархи? Тому що вони пов'язані з владою. Вся їхня... Вони ж ніхто не придумав ні Apple, ні Amazon. Ні так... вони придумують тільки, як тирять, грубо кажучи, з бюджету в якісь преференції чи гроші. Вся їхня геніальність. Да? А це побудовано виключно на прив'язки до влади. І, звичайно, вони можуть забороняти, вони можуть там, не знаю, страчувати їх публічно і так далі. Просто ціна буде рости за це все. Ну не буде людина, той же Ахметович чи інший, дивитися спокійно, як його імперію Коломойський чи хтось інший буде руйнувати. Він буде боротися, звичайно. І ці ризики треба було розуміти з самого початку. У Зеленського ще є абсолютно нормальний варіант, тобто перевибори. Да? Він вийде до народу, скаже, люди добрі, да? Я взяв на себе відповідальність, а виявив, що всі, хто мене оточують, вони... Рідкісне, ну, не буду казати це в ефірі слово, да? От отак от виявилось. Дайте мені ще один шанс. І знаю, що наш народ дуже дивний, грубо кажучи, він спокійно може дати йому ще один шанс. Я в це вірю, наприклад. А через рік ще один? Скажіть, будь ласка. Можливо, через рік, да, ще один. Давид Арахамія якось в одному із інтерв'ю, він також само сказав, що 75% він вірить в те, що, можливо, в наступному році будуть перевибори Верховну Раду. Чи пов'язуєте ви саме з такими подіями ці, ну, можливі перевибори? Наскільки це треба буде? Мені здається, що я спілкуюся з багатьма людьми, в тому числі з депутатами із «Слуги народу», і вони теж не приховують того, що вони готові до того, що наступного року будуть перевибори. От, тобто вони свідомі того, що ці перевибори можуть відбутися, і що вони можуть відбутися виключно таки непропорційні. Основі без мажоритарної, тобто ходять різні чутки. Поки що ми тобто можемо вони їх... вірять, що також само вони повернуться вони до сесійної зали. Так, ні, вони готові до того, що наступного року все може змінитися. Тобто, а ну, хто тобто, із них тоді ми побачимо так? Нові групи, нові фракції, цілком можливо, нову більшість. Цілком можливо, що протягом цього року відбудуться якісь тектонічні зсуви в партійному ландшафті і. Ну, дуже багато може всього відбутися. Рік тому ніхто не серйозно розглядав Зеленського. Рік тому ніхто взагалі не говорив про партію «Слуга народу». От, ну, вона так, там була зареєстрована. Так. Так, у 2014 році хто б сказав би, що через рік Народний фронт, який так виграв парламентські вибори, що половина виборців за соціологію не буде визнавати сам факт, що вони голосували за Народний фронт. Ну,
Ну, ми в такій країні живемо, так що тут... А як ви вважаєте, чи спеціально зараз це розхитують саме фракцію «Слуга народу»? Ні, це абсолютно природні, абсолютно природні процеси. Всередині, скажімо, так самі депутати так себе поводяться. Дивіться, в «Слузі народу» було з самого початку, і довкола Зеленського було з самого початку кілька центрів і фінансування, і впливів, і відповідно... Ну так, дійсно, навіть називають декілька прізвищ. Так, і відповідно, рано чи пізно... І навіть опозиційних якийсь кол. Рано чи пізно вони, їхні інтереси розійшлися би. От. Рано чи пізно, це доля будь-якої мегафракції. Це доля будь-якої мегафракції, яка прийшла у Верховну Раду. Навіть менші фракції, і то починали там розпадатися. Пам'ятаєте, всередині партії регіонів була там група, скажімо, там Клюєва, була група Льовочкіна і так далі, ну, там так, групи, так. Різні групи. От, потім, відповідно, була, потім прийшов Петро Золота Порошенко. Золота карта була комуністична партія. Прийшов Петро Порошенко, і, відповідно, Петра Порошенка теж в його політичній партії. Партії також були там різні групи. Група Кононенка там окремо, там Лещенко мутив воду всередині там партії, як вони вважали. Там. От, і так далі, і так далі. Тобто завжди в таких великих фракціях, чим більша фракція, тим важче її втримати в покорі. Зрозуміло. Тобто нам в наступному році, але ж все ж таки, якщо літом це були вибори, ще рік залишається, тобто літом наступного року ми можемо очікувати розпущення Верховної Ради і, наприклад, восени це можуть бути перевибори. Я так іноді, буває, своїх колег продивляюся за минулий рік ці експертні думки, передбачення і так далі. Я собі дав слово, що взагалі не буду ніколи в цій країні. Зараз просто читаю, як комедію якусь читаю. Да? Гриценко, президент. Зрозуміло. Наш час ефіру підійшов до кінця. Настав час прощатися із нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були політолог Кость Бондаренко та політехнолог Олексій Голобуцький. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Дмитру Васильцю. Він працюватиме для вас наступні 2 години. Тож, Дмитре, тобі слово. Вітаю, Іване, вітаю вас, дорогі телеглядачі. З вами буду працювати наступні 2 години я, Дмитро Василець. І не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.